Ну що ж, доброго ранку. Вітаю нового ведучого. Звати його Михайло. Привітайся. Добрий ранок. На, чекай, тобі мікрофон дам, бо я тобі забув мікрофон дати. Добрий ранок. Кажи, вітаю всіх телеглядачів. Вітаю всіх телеглядачів, які дивляться нас зараз. Погода добре. Погода добре. Жартую, звичайно, до нас сьогодні завітали дуже круті гості. Чесно, я вражений, як взагалі можна так рахувати. У мене з математикою взагалі в школі були завжди проблеми. Я думаю, ти мені сьогодні будеш допомагати і всі твої друзі, правда? Разом із тренером. Возможно. Ну, будемо вчитися грати. Не грати, а будемо вчитися ось на такій рахівниці. Показують нам, як на ній рахувати правильно і як рахувати взагалі потрібно. Вітайте наших учасників із Закарпаття, з Києва. Вони всі знають рахувати. Правильно називається ментальна арифметика. Ось це тренер Юліани Кабаштур. Ну і по ходу будемо знайомитися з усіма дітками, які тут є. І що у вас, я бачу, тримають грамоти, будемо дізнатися, що це за грамоти і так далі. Взагалі, що таке ментальна арифметика, в чому полягає її суть? Всім добрий ранок. Мене звати Юліана, і я тренер з ментальної арифметики. Ментальна арифметика – це методика, яка дозволяє розвинути дитині дві півкулі мозку, саме ліву та праву, оскільки ліва півкуля, вона більше відповідає за, не більше, вона відповідає за логічне мислення, а права півкуля відповідає за образне мислення. І, власне, ментальна арифметика, суть ментальної арифметики полягає в тому, що ми діток вчимо рахувати образами. Це допомагає чим? Це допомагає, у дітей дуже добре розвивається концентрація уваги, мілка моторика рук, тому що приходять маленькі дітки, яким 5 років, яким малесенькі зовсім, вони ще в садику, вони навіть не всі знають цифри. І вони вже рахують двозначні цифри, трьохзначні образами. Тобто, суть полягає в тому, що в нас є такий, можна, абакус, це наша така рахівничка. Абакус. Це дуже такий старий тренажер для мозку, можна сказати. Ну, хто не знає, всі бачили його в магазині, наприклад. Так, воно схоже, так. На такому абакусі ще Піфагор тренувався і рахував, так. А то від Піфагора? Ну так, можливо, від Піфагора, ще дуже давно рахують вже. І ми тільки користуємося цією методикою. Спочатку ми починаємо з дітками рахувати кісточками, піднімати, опускати, плюс один, плюс два. Потім, коли вже дітки засвоїли ці знання, ми починаємо з ними рахувати образами. Ми собі уявляємо цей абакус, останній рядочок, і піднімаємо кісточки, опускаємо, додаємо, віднімаємо. Тобто в дитини, чим це добре? Саме рахування на абакусі – це тільки, можна сказати, вершина айсбергу. Дитина, яка займається ментальною арифметикою, їй легше йде навчання в школі. Вивчення іноземних мов – це діти віршики дуже швидко запам'ятовують, тому що вони собі це уявляють, а коли дитина собі це уявляє, то їй, звичайно ж, легше це запам'ятати. Дуже добре у дітей розвивається мілка моторика, як я вже казала. Також увага, тому що потрібно дуже швидко зреагувати. Це зорова пам'ять, слухова пам'ять. Тобто дуже багато є різних таких плюсів від цієї методики і переваг. Це всі дітки, які ще більше навчаються в школі? В школі навчається багато діток. Це тільки переможці. Переможці Олімпіади. Ось, розкажи трішечки про Олімпіаду тоді. Так, у нас проходила Олімпіада в Києві, і це був такий дуже великий стимул для діток тренуватися, підвищувати свої результати, робота над собою. І дітки, які кращі були, вони їздили в Київ на всеукраїнську Олімпіаду. І це перед вами сидять переможці, які зайняли так. Виявляєте, яка це честь, що ми з Мукачева, з такого маленького міста, приїхали в Київ і показали такі високі результати. Так, нас навіть запрошували за кордон, але ми ще трошки потренуємося і, можливо, вже так є таке в планах, що, можливо, ми поїдемо, навіть переможці поїдуть за кордон. Це, я так розумію, звичайні школярі.
Так, звичайно. Це необдаровані діти індіго, як називають їх ще. Всі дітки індіго. Якщо, якщо їх розвивати, якщо ними займатися, то всі дітки розумні, всіх можна навчити. Звичайно ж, в когось це швидше виходить, в комусь треба більше приділити часу, але, в принципі, всіх діток можна навчити. Головне, щоб дитина хотіла, хоче вона чому, тому що ми їх заохочуємо, тому що це діти. Ми навчаємось граючись. У нас навіть домашнє завдання побудовано так, що діти, як зараз сидять з телефонами, вони граються. Навіть так можна робити домашнє завдання. Це є комп'ютерно спеціально розроблена програма. Так, і це дуже зручно. Ось, і дітки люблять цим займатися, їм це цікаво. Угу. І думаю, вже як проходять заняття, то вже краще дітей попитати. Так, хто перший? Хто буде розказувати, як вчитися? Важко, легко? Хто руку тяне? Марічка? Ну, Марічка. В школі набагато легше вчитися. В школі набагато легше вчитися? Де, в звичайній чи там, де вчать рахувати? В Індіго і в школі, звичайно. А де тобі більше подобається? В Індіго. А скільки часу ти вже туди ходиш? Ну, скільки ти ходиш там вже вчитися, рахувати? Десь рік, напевно. Рік. Вже рік один ходиш? А скільки тобі років? 8. Тобі 8 років, ти вже цілий рік ходиш, а тобі не кажуть там в школі, що ти вже вмієш багато, ну, що ти вже вмієш так гарно рахувати? Нічого тобі не кажуть? Не відправляють тебе на олімпіади? Відправляють мене на олімпіади. Да? А мама як з татом ставляться до такого? Дуже... Добре. Дуже добре. А ця грамота, яка в тебе в ручках, то що за грамота? Це грамота із з Києва. Угу. Я перемогла. Угу. А ну покажи всім, щоб бачили, що Марічка перемогла. Давай так. Це нам пише учасник всеукраїнського рекорду з ментальної арифметики. Диплом. Ось, розкажи. Так. Розповім вам за цей рекорд. Вперше в Україні був встановлений рекорд по кількості рахуючих дітей на абакусі. І це був взагалі це дитячий рекорд. Там взяло участь 473 дитини, був встановлений рекорд, і вони всі одночасно рахували на абакусі. Але рекорд – це є дитячий. Вперше в історії рекордів дитячий рекорд занесли в... відділ науки і технології. Тобто він записаний не як дитячий рекорд, а науки і технології. Тобто це такий, ну, це такий серйозний для нас був крок, що ми стільки старалися і так серйозно всі до цього віднеслися. Це теж був дуже такий великий для дітей, велике таке, ну, шоу, подія така, що вони всі стали учасниками. І ось всі мають дипломи з Всеукраїнської олімпіади з ментальної арифметики, і вони також там встановили цей рекорд. Угу. Давай, напевно, кожен з діток розкаже, що було в Києві, враження. Всі чули? Враження і що... Прошу. Взагалі, як і, да. Будь здоровий, на ту правду. Як тебе звати? Настя. Настя, ось розкажи, от ти була в Києві, що ти там побачила? І як ти взагалі ось за що отримала грамоту? Я отримала грамоту за, за участь у рекорді України. Угу. І за участь у олімпіаді. Мені там дуже сподобалося. Угу. Там було багато дітей, правда? Було дуже багато дітей. Ти з кимось дітей. Там познайомилася, які да. знайшли? То з Закарпаття чи з якоїсь там іншої точки України? З іншої точки України. Да. І що вони казали? Ну, вони питали тебе щось, ось як там у вас в Закарпатті, чи можна? Питали. Питали? І що ти їм казала? Я казала, що все добре. Все добре. І все. Все добре. Правильно, в нас все добре. Далі хто? Віка. Віка. Мене звати Віка. Так, мене звати Віка. Я була учасником олімпіади з ментальної арифметики і вийшла в фінал. В школі Індіго дуже цікаво і там легше вчитися, ніж в такій, ну, звичайній школі. Чим тобі запам'ятався Київ?
Ну, ясно, що ви там десь гуляли, то ясно, що запам'яталося фотографіями, селфі, то ясно. А сама подія ось на якій ти була? Ну, як ми рахували, як то все було. І коли ми встановлювали рекорд, бо саме мені більше запам'яталося. Та й добре, запам'яталося, правильно. Саме головне, що запам'яталося. Далі хто? Може, хай тримають мікрофон. Ми дістали грамоти, дипломи за участь у Всеукраїнській олімпіаді з ментальної арифметики, також за рекорд. Звичайно, що у Києві нам найбільше сподобалася дитяча планета, але було... Ну, то ясно. Да, але було також цікаво, як діти з інших областей рахують ментальною арифметикою. Після того, як ми ходимо в Діго, нам почалося краще вчитися в школі. Завдяки рахівниці Абакус діти почали за лічені секунди можуть сказати відповідь на багатоцифрові цифри, можуть додавати та віднімати багатозначні цифри. Угу. А в який ти клас ходиш? Іду в сьомий. Ти в сьомий клас іде. Знаєш, мені, я тобі задам одне питання, чесно, так суто між нами. Мені задають завжди це питання, я завжди помиляюся, от серйозно. Скільки буде 7 помножити на 8? 56. А я завжди говорю неправильно. Я завжди говорю друге число. Добре, давай, передавай далі. О, це, напевно, мій тезка, Артур. Ну, розкажи, ой. Нічого, грамота впала, нічого. Тяжкий. Тяжкий мікрофон. Ну, допоможи, можливо, йому трішечки. Так. У Києві було неважко. Я осмотрів всю дитячу планету. Там було класно, добре. Багато інтересні. Багато інтересніше, ніж на конкурсі? Да. А як, скільки тобі років, Артур? Мені 7 років. 7 років? А ти вже тільки почав ходити, чи ти вже давно ходиш? Я вже давно ходжу з осені попередньої. Як ставляться там батьки, наприклад? Дуже добре. А що тобі ще кажуть? Що я молодець, що в мене добре виходить. А якщо ти поки не порахуєш, тебе не пускають гуляти? Бо, наприклад, мене, поки я не доїв суп, мене не пускали гуляти. Ну, так. Да. Добре, передавай мікрофон далі. Тебе як звати? Саша. Тебе Саша звати, приємно. Мене звати Артур. Розкажи про Київ. Там було класно, там були батути. Ні, а про самий конкурс, ось там, де ви встановлювали рекорд. Ми там рахували. Угу. Багато було дітей? Так. Да. Скільки? Много. Много дітей було. Скажи, будь ласка, як взагалі, ну, от я бачу перед собою таку штуку, от я перший раз її бачу. От ти, коли перший раз побачив, взагалі ти розумів, що воно щось означає, взагалі, як цим, куди? Бо я, наприклад, от взяв перед ефіром, я поставив її так, бо я привик, що вона так в магазині стоїть, ось так. А її, правильно, потрібно тримати так, правильно? Так. Ну. І скільки ти вчився? 7 місяців. 7 місяців ти вчився, щоб зараз рахувати так да. Скоро, так? Да? Ну ти молодець, я тобі скажу. Хто ще? Давай. Давайте ще хтось буде говорити, давайте всі розповімо. Останній буде мій стажер, Міша. Як тебе звати? Мене звати Вася. О, Вася. Тож, розкажи про Київ. Ну, про батути, про це ми все чули. Розкажи про сам конкурс. У Києві було класно, ми там рахували, ми виграли і... А в тебе я бачу, ага, я бачу тут у кожного є по одному, а є багато дипломів. Бачу, у тебе аж 2 дипломи. Да. Ага, я зрозумів. Ага, то ви принесли, хто забув. Я зрозумів. Ну, ось розкажи, як ви рахували всі разом? Тобто ви сиділи всі там в Закарпатті, тільки одна така своя компанія, банда така, і все? Да, весь зал був, і ми всі рахували. І ви всі рахували? Да. За скільки ви справилися? Може, за 20 минут, за 30. За 20 хвилин? Та ні, стоїть. Ну, давай тобі друг допоможе. Або за 10. А ну, за скільки ви порахували? Ні, візьми мікрофон. Ось, як тебе звати?
Андрій. О, Андрій, допомагай своєму другу. За скільки ви рахували? За 5 хвилин. За 5 хвилин ви зарахували все? А що було, яка була задача? Неважка. Неважка? Добре, зараз будемо дізнатися тоді, яка задача була все-таки. Стажер Михайло, передавай мікрофон. Розкажи, що було за задача? Задача була, спочатку ми рахували на абакусах і записували відповіді на листочки. Угу. А потім, так як певні команди, рахували вже всі усно. Угу. А як ваші, на абакусі чи усно? На абакусі. На абакусі важче, ніж усно? Ой, легше. А, ну я зрозумів. А я так розумію, що коли рахують, ну, коли вчаться в такій школі, то ви собі вже, ну, абакус забираєте, і ви собі вже в умі представляєте, як візуально його, так. І так рахуєте. От скільки ти вчився, щоб так, так. В умі його представити? Приблизно десь місяця два. Два місяці, щоб навчитися? Ну, ходимо сюди вже десь 3-4 місяці. Ого. Слухайте, ти ви взагалі умнички? Так швидко навчилася. Взагалі, розкажи, що за задача була? Задача на Олімпіаді? Uh-huh. Ну, на Олімпіаді там кожен місто, кожен район в Києві мав по півгодини, і вони проходили перший етап, це були однозначні, другий етап двозначні, третій етап трьохзначні. І вони всі спочатку писали на листочках свої результати, потім ці результати перевірялися в комісії, була велика комісія, і потім дізнавалися результати вже сцени. Mm-hmm. Тобто, а діти говорять, що рахувати деякі діти через місяць вже можуть в розумі. Просто там є багато тем. Є, наприклад, вони вже навчилися однозначні, двозначні, потім переходять на маленькі друзі, великі друзі, це так теми називаються. Mm-hmm. І поки вони на абакусі не навчаються ці теми, вони не можуть йти далі, не можуть в розумі рахувати, в уяві. Ага. Скільки взагалі, ну, це як був відбірковий тур, я так розумію, чи це в загальному було? Де? В Києві чи? В Києві це була загальна. Тобто всі діти... Вони всі разом сиділи, вони всі разом рахували. І стояли взагалі. Там було дуже багато, ну, там було 500 дітей. Тобто вони мінялися. Одні пішли, другі, треті. Тобто так, по черзі. Відбірковий тур з Мукачева. Хто приїхав, той і брав участь. А вже хто переміг там, той... Скільки тренерів у вас працює? Я так розумію, така кількість дітей, і треба багато. У нас працює 3 тренери. Угу. Так, тому що у нас робота проходить в групах. На кожну годину, є в кожного своя година, коли приходять дітки. В групі не більше 8 дітей, щоб кожному максимальну увагу приділити, пояснити. Тому що ми, поки всі дітки не зрозуміють одну тему, ми не переходимо до наступного. Тобто, щоб кожен міг іти в ногу один з другим. Тобто зрозуміло, що комусь важче, комусь легше, але в них є домашнє завдання. І тренер за домашнім завданням може спостерігати кожен день. І ми спостерігаємо, скільки дитина помилок зробила, скільки зробила правильних відповідей. І таким чином ми слідкуємо, а потім дивимося, в кого що не вдалося, і додатково з дитині пояснюємо. Угу. Тобто... Чи самі тренери проходять якусь практику чи під курси підвищення кваліфікації? Так, ми їздимо в Київ, це по рівнях відбувається. Ми їздимо в Київ, головний офіс, власне, де заснували цю ментальну арифметику, не ментальну арифметику, вибачаюся, а Indigo Mental Club. І так ми проходимо навчання. Угу. Яка, наприклад, ну, мотивація людей? Я розумію, у дітей саме. У дітей. Так, я розумію, що там, ну, крім того, що вони там запам'ятовують краще не тільки числа, а й матеріал. Так, так. От, мотивація – це, звичайно, що вони зможуть, вже, як говорили, вчитися краще в школі, але це кінцева мета. Але для того, щоб в дітей стимулювати бажання вчитися, у нас є такі різні дрібнички, наприклад, от бачити, в кого є браслети, хтось має браслет сьогодні. Це браслети, вони отримають Indigo Mental Club за рівень. Тобто, покажи, ексклюзивний стажер такий, да, у нас браслет. І
Дітки отримують. У нас є індіго-конфети, цукерки. Ми подякуємо майстерні карамелі. Вони, до речі, в Києві нам давали ці цукерки. Всім діткам дуже були задоволені. І на цих цукерках пише індіго. Це наші ексклюзивні цукерки. Так. І отримують їх тільки дітки, які справді стараються, роблять гарно домашні завдання і йдуть вперед до своєї мети. Також у нас є дипломи за кожен пройдений, за кожну пройдену тему. Дітки отримують таку грамоту, диплом за те, що вони вже її пройшли і вже засвоїли. Браслети, ці цукерки, ну багато різних таких різних ігор ми проводимо, щоб це не було. Тому що сама по собі ментальна арифметика, вона достатньо нудна. І якщо дитина буде сидіти півтори години просто от рахувати на абакусі, це їй буде нудно. Тому у нас є багато різних ігор, а ігор не простих, а ігор на розвиток пам'яті, уваги, концентрації, зорової пам'яті, слухової. Тобто, щоб максимально дитину розвивати і зацікавити. Є таке, ну, така можливість, що можна втратити ці знання? Якщо не тренуватися, чи це вже все? Це як навчитися кататися на велосипеді. Так? Людина навчилася в дитинстві кататися на велосипеді. І, в принципі, ну, вона вміє це робити. Можливо, не так вже вправно, але вміє. Так само ментальна арифметика. Коли вже дитина навчилася це робити, то, звичайно, можливо, ну, трошки втрачаються якісь навики, але знання залишаються, тому що це в нас в голові, це нікуди від нас не дінеться. Угу. Чи вдається статистика дітей? Ну, успішності мається на увазі. Так. Ну, це в домашніх завданнях. У нас є така... Тому що на уроці ми подаємо нову тему, пояснюємо дітям, а вони кожен день повинні тренуватися, тому що це як гра на скрипці. Коли людина якась, яка не знає взагалі музики, гри на скрипці, візьме скрипку в руки, ну, який це буде звук? Всім відомо, так? Досить. Цікавий звук, ну, так. Цікавий, неординарний. Так. А коли вже позаймається вона, правда, то це вже... такий хороший звук, приємно слухати. Так само в ментальній арифметиці. Спочатку всім важко, але коли дитина поступово-поступово вчиться, коли вона поступово робить домашнє завдання кожен день, то вона дуже тренує свій мозок. І, звичайно ж, їй легше. Ну, а за статистику я вже говорила, що викладачі бачать кожну дитину, на якому рівні вона є. Я зрозумію. Не заважає школі? Ну, звичайно, мається на увазі. Ну, типу, діти і там нагружають, ну, і там дітей нагружають знаннями, щоб вони також домашню роботу робили. Ну, це так, ось так це не така домашня робота, як в школі, до прикладу. Це домашня робота, вона такі в ігровій формі. Дитина грається, можна сказати. Маленькі діти, вони в захваті. Тобто вони там граються, ну, там говорять: "Мама, включай мені", і вони, ну, гарно так роблять домашнє. Старші, ну, інколи буває таке, що їм трошки лінь, але це всі ми люди. Ну, в принципі, дітки молодці, вони стараються і тренуються. Угу. Я, знаєш, хочу попросити те, Михайло або ви, Юліана, покажіть мені, як мені порахувати, наприклад, скільки буде 6 плюс 6. От хай Михайло покаже. 6 плюс 6. Так, або так, щоб всі бачили. Да. Так, секунду, я це все забираю лишнє, щоб ми всі бачили. Або то 6 плюс, так і це буде. Це для мене важко. Ну так, це потрібно спочатку зрозуміти, ага. А потім вже... Саме перший азим, коли хтось бачить таке, от зараз, я не знаю, нас дивляться зараз дійсно багато людей, і багато не розуміють взагалі, як ось рахувати. Ну всі десь бачили, ой, я знаю, ой, я, наприклад, чесно, я би взяв перший раз, якщо б 6 плюс 6, я б отак от зробив 4, 4, 8, і тут плюс 2, о, 10, все. А ще 2, 12, о, нормально. Ні, у нас по такому горизонтальному порядку стоїть. Ну, я зараз не буду пояснювати, ну, я зрозумів. Методику, но наша рахівничка так стоїть, ми піднімаємо, опускаємо, там плюс 2, плюс 2. Ну, це з часом кожен урок дитинка вчиться, спочатку там, якщо маленький, спочатку 4, потім 5, потім 6. Це дуже поступово відбувається, щоб навики в дитини вироблялися. Скільки часу треба, щоб хоча б дитину ознайомити з такою методикою? Ну, ознайомлюється дитина на першому занятті взагалі за абакусом. Що це таке, як на ньому рахувати? Старші дітки, такі як Міша, вони на першому занятті вже 9 вчать. Тобто зразу 9, потім вже двозначні, трьохзначні. Ну, спочатку приділяємо увагу однозначним, щоб вони їх добре засвоїли, потім двозначним. Ну і так потихеньку рухаємося вперед. Я зрозумів. На кінець, що можете побажати нашим телеглядачам?
можемо побажати нашим телеглядачам хорошого настрою, гарного дня, хороших вражень за сьогоднішній день. На вулиці гарна погода, гарно вам провести день. І діткам, звичайно ж, тренуйтеся. Да. А тепер, як ви в Києві, правда? Ви ж зробили... Ви коли рекорд поставили, ви так. Там хлопали, кричали, правда? Так. Правда? А тепер давайте на раз, два, три скажемо «Доброго ранку, Закарпаття». Добре? Так само, як ви... Чекай, чекай. Так, як ви кричали там. Добре? Давайте. Три, два, один. Доброго ранку, Закарпаття! Дякуємо, гарно, що ви дійсно завітали до нас. Чесно, було дуже приємно познайомитися взагалі з такими дітьми з вами. Дуже цікава тема. Ментальна арифметика. Хто хоче вчитися? Журналістом не хочеш бути? Можна. Можна, так? Да? Ну, будемо чекати Михайла у нас в ефірі. Добре, дякуємо, гарно, що ви до нас прийшли. Будемо прощатися з нашими гостями, але не з вами, шановні телеглядачі. Будемо зараз дивитися цікавий сюжет. Знаєш, що скажи? Скажи, зараз буде сюжет про Гуцулю. Ану, чекай. Зараз буде сюжет про Гуцулю. Отож, дивіться.